на цьому блокпосту знаходжуся десь в порядку 2 місяців. Служба, в принципі, більш-менш злагоджена, нічого важкого нема. Перевіряємося згідно таблиці перевірки. Ну, в принципі, нормально. Спочатку ми подаємо знак транспортному засобу, що він проїжджав на територію блокпоста. Заганяємо даний нам карман. В першу чергу глушує водій двигун і показує догляду свої документи. Перевіряємо документи, куди направляється, питаємося, що перевозить. Даних там пасажирів, продукти там що. Якщо це торгові, то накладну питаємося, перевіряємо наявність товару і обов'язково перевіряємо багажні відділення, що перевозить. На наявність там небезпечних речовин, наркотичних, зброї, боєприпасів, тому подібне. Ну, в принципі, надзвичайно такої ситуації особо не було. В основному це те, що люди іноді буяння не дуже. Ну, привикли, що просто там приїжджали раніше. Зараз такий спецконтроль, приходиться перевіряти повністю, вони негативно цього ставляться. Приходиться все робити як має бути. Перший раз я був на спостережному пості, другому на ВОПі був, а от перший раз на блокпості. Порівняння з попередньою ротацією – це більш цікаво. Тут хоч більш-менш спілкуюся з людьми. Там по-другому йшла служба, по-другому несли службу. Незрівняно.